Вітаємо в студії «Вечірку». Ми продовжуємо серію відвертих розмов з відомими та впливовими черкащанами. Гість нашої студії сьогодні – Володимир Халай. І з ним ми поспілкуємося про ситуацію, що склалася навколо програми соціально-економічного розвитку міста Черкаси. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Пане Володимиру, перш за все, поясніть, будь ласка, жителям нашого міста, в чому заключається важливість прийняття програми соціально-економічного розвитку для життєдіяльності будь-якого міста країни? Неважливо, там, Черкаси, Київ. В чому взагалі її важливість? Ну, по-перше, я хотів подякувати вам за те, що ви мене запросили і що ви мене приєднали до людей, які впливові в Черкасах. Я, в принципі, себе таким не вважаю. Да? Я звичайний мешканець, я тут народився, виріс в цьому місті. Я просто рахую, що я звичайна людина, така, як і всі остальні пересічні громадяни. Дивився. По мірі своїх сил я намагаюся просто щось зробити для того, щоб поліпшити ситуацію в цьому місті. Стосовно вашого питання, дивіться, ситуація дуже, насправді, дуже проста. Бюджет, взагалі, все в місті відбувається не тільки в місті, в Україні відбувається тільки за розписом бюджету. Більше, ну, по-другому не може бути, і по-другому немає іншої структури, як би це працювало. Тому бюджет розвитку треба було приймати якомога швидше, і для того, щоб в місті хоч щось почало робитися, хоч щось почалося розвиватися. Да? Тому що на сьогоднішній день ми не можемо робити ні капітальний ремонт доріг. Ми не можемо робити на сьогоднішній день ні капітальний ремонт дитячих садочків, ні заміну вікон робити, ні утеплення будинків. Жодне ОСББ не може на сьогоднішній день отримати гроші по співфінансуванню для того, щоб щось для себе так само зробити, там, ну, якісь поліпшення зробити. Там, да? Тобто ми нічого не можемо в місті робити до тих пір, поки депутатський корпус разом з міською головою не прийме бюджет розвитку. Слава Богу, ми на цій сесії, на вчорашній четвер, все-таки подолали вето, те, яке наклав міський голова, на програму соціально-економічного розвитку. Да? На сьогоднішній день вона вже прийнята. Да? Прийнята і на сьогоднішньому виконкомі вже, наскільки мені відомо, то вже прийнятий і, в принципі, бюджет розвитку. Зараз департаменти займаються розписом бюджету розвитку. У слові «розпис» нема нічого поганого. Да? Це просто розписують, на які видатки будуть спрямовані бюджет, той, що у нас на сьогоднішній день існує. Після того, коли вони розпишуть, куди будуть витрачатися ці кошти, після цього виноситься цей розпис уже на, знову на сесію, на вівторок вже призначена сесія, бо сьогодні вже з відділу рад дзвонили, казали, що на вівторок назначена сесія. І якщо депутати знову такою ж кількістю проголосують, піднімуть руки, да? То, в принципі, через тиждень місто почне вже повноцінно жити, розвиватися, почне щось робити, щось відбуватися в цьому місті. На сьогоднішній день ми працюємо тільки по загальному бюджету, тобто ті видатки, які непосередньо там потрібні, там, на зарплату, там, на таку гроші. Прийняття ПСР у місті, воно надзвичайно затягнулося. Да? Депутати проголосували за програму розвитку ще 9 квітня на сесії. Проте Сергій Одарич наклав на неї вето. Як ви вважаєте, чим викликані такі дії мера? Ну, ви знаєте, мене взагалі дивує ця ситуація, хоча, ну, якщо так поверхню поглянути, то вона буде дивувати ця ситуація. А коли вже ти знаєш і ти варишся в цій ситуації кожен день, цьому всьому, да? То ти починаєш розуміти, що робить Сергій Олегович. В принципі, по логіці речей, як воно взагалі відбувається, бюджет мали формувати іще або в листопаді, або в грудні місяці прошлого року. Да? Для того, щоб можна було вже на січень місяць цього року виносити його на розгляд виконкому, на розгляд сесії і вже з кінця січня місяця вже починати нормально працювати. Чого так робиться? Тому що, ну, от уявіть собі дуже просту ситуацію. Ну, от, наприклад, беремо, ну, нема різниці, яку роботу, да? То лі ремонт дороги, то лі ремонт школи. Спочатку треба зробити проєктно-кошторисну документацію. Це як мінімум місяця півтора-два. Любий департамент не може заключити договір, поки в нього нема бюджету розвитку. Закон забороняє, бюджетний кодекс забороняє це робити, це кримінал. Після цього, коли зробиться проєктна документація, її треба подати на експертизу. Це ще як мінімум 2-3 тижні. Тобто ми маємо вже десь порядка 2,5 місяців. Потім тендерна процедура. Тендерна процедура – це мінімум 2 місяці. Потім ще 2 тижні для того, щоб оголосити переможця, і ще 10 днів для того, щоб підписати договір.
Тобто ми по самій тендерній процедурі маємо 3 місяці і 2,5 вже попереду. 5,5 по факту виходить десь порядка 6 місяців. Тобто півроку у нас просто вилітає на те, щоб ми пройшли всю бюрократичну структуру, яка у нас на сьогоднішній день існує. Це не хорошо і не погано, воно таке існує. Тобто ми повинні враховувати реалії, які є, і заздалегідь готуватися до того, що нам треба робити. Звичайно, що департаменти, директора департаментів, вони повинні подавати свої побажання і своє бачення, повинні подавати в листопаді, в грудні місяці цього поточного року на слідуючий рік, що вони хочуть і що вони бачать. Да? Тут можна багато сперечатись, багато говорити за і проти, але хто такий міський голова? Незалежно від того, чи це Волошин, чи це Одарич, чи там ще другий, там нема різниці в фамілії. Да? Міський голова. Хто такий міський голова? В першу чергу, це, ну, по великому рахунку, це людина, яка має дбати про добробут містян і про розвиток міста, самого міста. Тобто, другими словами, це завгосп. Ну, якщо можна так образно казати. Да? Це не образа, нічого. Це людина, яка завідує цим містом. Він повинен прикласти максимум зусиль для того, щоб це все створилось, щоб все це відбувалось, знаходити якийсь компроміс з депутатським корпусом, з людьми з усіма, да, для того, щоб можна було розбудовувати місто. На сьогоднішній день, скільки ми не намагались там протягнути руку допомоги там Сергію Олеговичу, да, і скільки ми не намагались там сказати, давайте сядемо за стіл переговорів. Ми такі самі люди, нас так само обрали, да? Тим більше мажоритарщики. Ну, вибачте, хто такі мажоритарщики? Це, ну, це трудяги, у яких збиті ноги, стоптані туфлі, вони ходять по людях, да? Вони спілкуються з ними. Це ж не по партійних списках, що ти прийшов, там щось поговорив, там, да? Там, умовно кажучи, там, як модно зараз сказати, дав гроші за місце в списку там, в партійному і пішов. Да? Я сам особисто, я, ну, і перед виборами, і після виборів, ну, в мене не буває такого тижня, щоб я як мінімум 3-4 рази не обійшов або не об'їхав весь свій округ і не подивився, що треба зробити, і не спілкувався з людьми. Да? Вертаючись до цього, ми мажоритарщики, ми на 99% ми говоримо те, що нам говорять люди. Да? Тобто, і ми протягували руку і казали, Сергій Олегович, давай сядемо разом і будемо думати, як робити, як знайти компроміс так, щоб було всім гарно. Да? В першу чергу, щоб ми могли розбудовувати місто, щоб воно щось робило, щось відбувалося. Да? Натомість Сергій Олегович каже, ні, це все неправильно, я буду сам приймати рішення, як буде там, і от таким чином. Да? Ну, я рахую, що це трошки неправильно, так не можна робити. Не можна, щоб одна людина противопоставляла себе 300-тисячному місту і казала, от я на це гроші дам, а на це я гроші не дам. Ну, вибачте мене, будь ласка, це не сімейний бюджет. Ну, це моя особиста така думка. Да? От в двох словах, от така ситуація у нас твориться на сьогоднішній день. А чому, власне, виникли недорозуміння і не знайшли спільну мову з громадськістю? Багато депутатів говорять про те, що громадськість, скажімо, такими своїми діями, члени виконкому від громадськості своїми такими діями, як то кажуть, протоптують собі шлях на вибори. На вашу думку, це, скажімо, переживання, хвилювання за долю міста, за бюджет, за те, щоб були правильно там розподілені кошти? Чи, можливо, це лобіювання якихось там власних інтересів? Ви знаєте, я не думаю, що це лобіювання якихось власних, їхніх, там, особистих якихось інтересів, там, або що. Я майже всіх із них знаю, да, там, хороші хлопці, вони, да, вони дійсно, вони там хвилюються, переживають, там, вони намагаються там зробити щось. Ну, є невеличка така проблема. От я з ними скільки спілкувався, да, от вони кажуть правильні речі, хороші речі вони кажуть, да, що давайте там не будемо гроші тратити сюди, давайте потратимо на енергозбереження. Але я їм пояснюю, кажу, хлопці, ну от подивіться, я останні 15 років я займаюся будівництвом. Да? Ну, мені не треба розказувати, там, що краще робити, а що не краще робити. Да? Не можна зробити, казати про енергоефективність тільки в розрахунку на те, що ми на будинку поставили індивідуальний тепловий пункт. Воно, крім шкоди, воно нічого не дасть. Хоча сама по собі ідея дуже гарна, хороша. Да? Ну, це, ну, щоб було зрозуміліше, да, це те саме, що взяти старого москвича 412-го і на нього поставити двигатель від Бугатті. Сам то двигатель дуже гарний, хороший, але машина розсипеться. Вона не буде просто їхати, розумієте? Та сама у нас ситуація виходить з цими будинками з ЗТП.
Це одна сторона. Друга сторона. На превеликий жаль, да, от вони дійсно вони переживали після цієї революції, вони намагались зробити краще. Але треба розуміти, як будується бюджет, як живе місто, чим воно живе, як працює, як працювати взагалі з бюджетом, да, як ця вся процедура проходить. Вони, у них знань по цьому питанню у них не було. І що мені дуже подобається в них, що от коли ми сіли і поспілкувалися, я їм пояснив, хлопці, от процедура от така, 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 така. Треба зробити по кроку, от так, от так, от так, от так, от так. Ви знаєте, вони всі це чудово розуміють, і коли пояснюю, що да, дійсно, це неможливо, треба робити тільки таким шляхом, вони погоджуються, кажуть, немає ніяких питань, чим ми можемо допомогти. Так само от ситуація, пам'ятаєте, коли на попередній сесії, коли вони заблокували трибуну, да, і ми встали, пішли з ними спілкуватися. І от я підходжу, кажу до Вані Кієнка, Ваню, от в чому проблема? Каже, ми рахуємо, що це неправильно. Кажу, Ваню, ти розумієш, ви зараз блокуєте. Да? Нам треба робити дорогу на Сурікова, треба то робити. Там, да? Зрозумійте, що без того, що ми приймемо, нічого робитися не буде. І ми відкидаємо іще на 2-3 місяці. Я став, їм розказав, що, як, до чого. Ви знаєте, немає жодних питань. Вони одразу вже не то, що поміняли свою думку, а вони одразу пішли на зустріч і сказали, да, давайте з вами і одразу зараз обговорюємо, як ми будемо вирішувати. Єдине, що, що ми, в принципі, і тоді, на той сесії ми могли вже закрити цей вопрос. Єдине, що, знаєте, от я знімаю шляпу перед Олександром Романовичем в цій ситуації, він сказав, ні, не треба цього робити, зустрічаємося всі разом, щоб не було ніякої мови відносно того, що там якось кулуарно щось ми там рішаємо, там якісь домовленості. Там, да, там. Ми сідаємо під камери в 206-му кабінеті, обговорюємо, вони висказують свою думку, да, тому що громадськість зайшла в виконком, якщо ви пам'ятаєте, вона тільки завдяки депутатському корпусу, завдяки тому, що ми наполягли тоді, щоб громадськість зайшла і така кількість у нас була людей в виконкомі. Да. Це єдиний випадок на всю Україну, єдине місто, де така кількість громадськості у нас. Да? Тобто ми їм як пообіцяли, що ми будемо йти прозоро, рука об руку, для того, щоб дивитися і робити правильні речі, хороші речі для міста, розбудовувати його, да? То ми так і дотримуємо свого слова. І, в принципі, ви ж бачите результат. Да? Ми сіли, переговорили в 206-му кабінеті, вони всі побачили, що відбувається. Сказали, да, немає ніяких питань. Вони пішли на компроміс, ми пішли на компроміс. Да? Тобто, коли йде нормальне спілкування, йде нормальна розмова, і ти доводиш людям, що да, дійсно, це треба зробити, це треба зробити. Да? Немає ніяких питань. Вони йдуть на розмову, і нормально ми з ними спілкуємось. Не виникає жодних питань. А чому тоді не вдалося знайти компромісу з партією вільних демократів? Тому що на вчорашній сесії за подолання вето і, скажімо, подальший розвиток ПСРу проголосували всі депутати, окрім партії вільних демократів в повному складі. Чому така ситуація? Ну, давайте подивимось. От, ну, я, на мою думку особисто, да, тут все дуже просто. Давайте з вами подивимось. З кого складається партія вільних демократів? Пан Згіблов. Людина, яка не на 100, навіть не на 200%, а на 500% залежить. З одного боку він на 250% залежить від Сергія Олеговича, з другого боку від Михайла Юрійовича, тому що він директор Темпа. Да? Якщо його завтра він піде проти своїх хазяїв, його просто викинуть, і ну, що далі буде пан Згіблов робити? Невідомо, що він буде робити. Да? Пан Кудрявцев, ну, та сама ситуація. Да, він на 200% залежний від Сергія Олеговича. Да. Наташа Даньковська, та сама ситуація. Хто там ще? Ну, там, по суті діла, більше хто? Олег Ліхотькін. Да. Ну, мало того, що він родственник Сергія Олеговича, да, він ще, виходить, його поставили головою бюджетної комісії. Це, ну, взагалі, це, ну, нонсенс. Ну, як ти напряму свого родственника, ти ставиш головою бюджетної комісії. Ну, не можна такого робити. І коли голосували за це, навіть, ви знаєте, от, пан Булатецький, да, от, Микола Іванович мені подобається, він так, знаєте, правду матку він в очі каже завжди. Він каже, Сергій Олегович, не можна цього робити. Це корупція, 100% корупція. Не роби цього. Ну, як ти можеш ставити свого родича головою, ну, самої важної депутатської комісії бюджетної? Да? Йому все одно він ставить його туди головою бюджетної комісії. І в той же самий час він у нас керує підприємством, яке, у якого є і має повну базу даних всіх мешканців міста Черкас. Да?
Ну, це взагалі нонсенс, коли в людини повний доступ до бази даних, причому до всіх, до любого соціального прошарку, який там є. Інваліди, пенсіонери, діти, стан, там все, вся повна база даних лежить через його родственника у Сергія Олеговича. Да? Ну, давайте подивимось, хто ще. Бондаренко Коля. Да? Ну, людина, яка інститут розвитку міста розвалила повністю, да? Довела його до банкрутства. Да, і зараз його поставили керувати, за одну ніч його поставили керувати дирекцією парку. Хоча все, весь колектив тоді дирекції парку був за те, щоб Володя Стойко став директором, коли я пішов звідти Олександр Романович. Да. Я знаю Володю Стойко, хороший хлопець, він дійсно переживає за свою справу, він дійсно переживає за те, що він робить. Да. Я коли спілкуюся з ним, я у людини в очах я бачу, ну, у нього огонь горить. Він хоче, він хвилюється за це, за все. Він неодноразово там звертався, там, допоможіть там технікою, екскаваторами, там, фахівцями, там, ще щось. Да? В принципі, я можу собі дозволити, я чим міг, я завжди намагався їм допомогти. Я ніколи не брав за це ні гроші, нічого там. Да? Надо вам екскаватор, будь ласка, беріть. Надо то, будь ласка, беріть. Нема ніяких питань. Да. Сергій Олегович робить його за одну ніч, робить його директором дирекції парків, тому що Коля не може ніде заробити собі гроші. Ну, вибачте мене, будь ласка. Ну, це, я рахую, що це трошки неправильно. Да? Ну, давайте з вами подивимось, хто, ну, хто там ще? Володя Гриценко. Ну, та сама ситуація. Він на 200% залежний з одного боку від Сергія Олеговича, з другого боку від Михайла Юрійовича по одній простій причині, тому що він директор черкаських мавп. Ну от уявіть собі ситуацію, що він зараз піде проти. Чи довго він пропрацює директором черкаських мавп? Знаю характер Сергія Олеговича і Михайла Юрійовича, я думаю, що ну, десь приблизно годину-півтори. От така от ситуація, понімаєте? Тобто, я думаю, що оце те, що я вам розказав, це є відповідь на ваше питання відносно того, чи будуть вони голосувати колись проти, чи не будуть вони голосувати колись проти. Ведь, по суті діла, там, ну, от це основний такий костяк, який там є, який там питається там щось зробити. Да? І ще одна така цікава ситуація. Мене колись Сергій Олегович приїжджав до мене на роботу, да, і кликав мене, давай, ти теж підеш там, зі мною, з партією вільних демократів, там і все остальне. Ви знаєте, от при всьому при тому, я не можу сказати, що я дуже гарно ставлюсь до цієї людини, да, але треба віддати йому належне, я його поважаю за, ну, він дуже креативна людина, він дуже розумна, ерудована людина, да, він дійсно був час, коли він намагався для міста зробити там дуже багато хорошого, я ж нічого не маю проти, але він не може довести те, що він робить, довести всі ці питання до кінця. Я йому тоді сказав, Сергій Олегович, немає ніяких питань, я за тебе голосувати, як за мера, я буду. От моя рука, да, я зберу весь свій колектив, там, да, там, я всім людям пораджу, я не буду примушувати, але пораджу голосувати так само за тебе. Але для того, щоб мені прийняти рішення, чи я піду з тобою, чи я піду сам окремо, да, мені треба хоча б, ну, по меншій мірі, розуміти, з ким ти йдеш, хто там буде рядом, чи я можу спиратись на цих людей, чи не можу спиратись на цих. Я відповідь так і не отримав стосовно цього. Потім мені дзвонять з його штабу і кажуть, принесіть ваші документи, ви вже вписані в список партії вільних демократів. Я приїжджаю, заходжу, кажу, Сереж, ну це неправильно, так не можна робити. Я ж тобі сказав, за тебе особисто, так. Да. Тут я не буду, я проти цього. Потім вже через 3 чи через 4 місяці, я знав, коли я розвернувся і поїхав, я знав про те, що він зібрав, сразу ж зібрав всіх своїх людей, каже, бачите, ось Охалай приходив, він просився до мене, а я його, бачите, я його вигнав і сказав, іди отсюди, я його не хочу брати сюди. Ну, от скажіть, будь ласка, це, от, ну, це порядно от людина поступає? Ну, на мою думку, я вважаю, що це не порядно. Так не можна робити. А, то есть, от така от ситуація. Ну, мені складно, знаєте, говорити стосовно, з одного боку, я його поважаю як... Ну, навіть не як лідера, а як людину, яка могла б дуже багато корисного зробити. Да? З іншого боку, в нього є дуже багато вад, які заважають йому дійсно, ну, працювати на користь міста. Вчора депутати все-таки подолали вето. Які далі наступні кроки повинні відбутися для того, щоб місто все-таки отримало бюджет і змогло далі працювати? Ну, на сьогоднішній день все залежить уже від
От іменно на сьогоднішній день по великому рахунку залежить від пані Джуган, директора департаменту фінансової політики. Вона на сьогоднішній день готує вже повністю розпис по бюджету розвитку і, в принципі, виноситься це питання на вівторок на сесію. Якщо ми на сесії знову голосуємо і все проходить, все в порядку, все, нема ніяких питань. Якщо нічого не відбудеться до вівторка, то я думаю, що з вівторка по великому рахунку можна вже починати відлік часу для того, щоб вже, по крайній мірі, хоч якісь договори заключати для того, щоб хоч щось робити, тому що на сьогоднішній день ніхто нічого не може робити. Ви депутат міської ради по 12-му виборчому округу. Скажіть, будь ласка, які пункти передбачені в програмі соціально-економічного розвитку саме для жителів вашого мікрорайону? На що повинні бути спрямовані кошти? Дивіться, я на дві такі дуже великі, на мій погляд, для себе особисто. По-перше, на моєму округу знаходиться моя рідна третя школа, там, де я з 1 по 10 клас, я тут учився, Я дуже люблю цю школу, я пам'ятаю майже всіх своїх вчителів, які мене там навчали. Я знаю, в якому вона стані знаходиться на сьогоднішній день, тому я намагаюся на сьогоднішній день якомога більше коштів спрямувати для того, щоб відремонтувати і привести хоч до якогось більш-менш нормального ладу цю школу. Чого я так кажу? Тому що перший поверх, там підлога, це я прийшов в 77-му, а її за 12 років до 77-го, тобто 65-го року, її постілили. З того часу підлогу не міняли. Давайте разом з вами зараз порахуємо, скільки часу вже пройшло. 50 років вже пройшло і підлогу ще не міняли. Я думаю, що все-таки її треба вже хоч щось зробити, з неї хоч щось поміняти. Це одна сторона. Друга сторона, я намагаюсь вулицю Кірова на сьогоднішній день, хоч якось я наставив на тому, щоб закласти гроші, щоб хоч якось її відремонтувати. Тому що, ви самі бачили, от Кріщатіка в сторону до Благовісної проїхати, м'яко кажучи, дуже складно. Я не беру там то, що там дві новостройки йдуть, між Шевченка і Гоголя і далі, але хоча б біля Салюта від Кріщатіка до бульвара Шевченка, цю розвалену дорогу, їх треба хоч якось привести до ладу. З іншого боку, я стараюсь на своєму округу, все, що я не робив там у себе на округу, я не брав жодних грошей з бюджету, я нічого не просив для того, щоб там щось зробити, я не намагався там якось там. Я робив за свій власний кошт. В мене є можливість, в мене є там і своя база, в мене є металообробка, в мене дуже багато всього для того, щоб я міг зробити за свої кошти. Тобто я і освітлення я робив повністю за свої кошти. Там дитячі будинчики повстанавлювали, там майданчики спортивні поробили, там тренажери. Пусть вони не, допустимо, такі гарні, як у Азота, або не такі, як Темпроби. Я не можу зі свого карману особисто винути такі гроші, заплатити на Темп, для того, щоб вони поставили. Тобто я те, що я можу за свій власний кошт зробити, я роблю за свій власний кошт. Намагаюся спілкуватись більше з людьми для того, щоб почути їх і зрозуміти, що для них більш важливо. Вони зараз намагаються, ці люди намагаються там, а допоможіть нам встановити там лічильник на будинок, або лічильник на під'їзд. Опять ж, тут стикаєшся з дуже великий супротив зі сторони ТЕЦ відносно цього. Я прекрасно розумію, що вони не хочуть цього робити, воно їм не потрібно. Більше того, зараз починають вже із сусіднього округу починають до мене звертатися з цими питаннями, тому що я продавив по нескільким будинкам, я зробив цю ситуацію, добився, щоб це все-таки відбулося. До мене і по других будинках вже починають звертатись, допоможіть те саме зробити. В двох словах. Ми вам дякуємо, що ви стали гостем нашої студії сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із депутатом Черкаської міської ради Володимиром Халаєм. Дякую, що були з нами. Я вам дуже вдячний. Дякую.